України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Останній день Центрвиборчком сьогодні має оголосити результати парламентських виборів. Які остаточні цифри? Сморід та чорні хмари. Масштабна аварія на Придніпровській ТЕС. Яка ситуація нині у місті? Кривавий вікенд. У США розслідують масові розстріли, що сталися у різних штатах у неділю, яку відповідь підготував Трамп. Маленький крок, який надихнув мільярди. У США святкують день народження людини, яка першою ступила на місяць, як вшанували пам'ять легендарного Ніла Армстронга. Остаточні результати голосування сьогодні має оголосити Центрвиборчком. Напередодні вже підбили підсумки виборів за партійними списками. Тепер ЦВК повинно оприлюднити дані за одномандатним виборчими округами. Ситуацію відстежує наша кореспондентка Юлія Жешко. Юлія, вітаю, розкажи, що відбувається зараз у ЦВК та чи оголосять результати сьогодні. Добрий вечір, Катя. Дійсно, 5 серпня – кінцевий термін, коли ЦВК має оголосити результати дострокових виборів до Верховної Ради. Про це йдеться у календарному плані, який оприлюднено на сайті Центрвиборчкому. У ЦВК запевняють, шанси, що остаточні результати все ж оголосять до півночі, є. А от коли саме, ніхто не знає. Мовляв, через масові порушення роботи окружних виборчих комісій та спірні округи, члени ЦВК будуть вимушені працювати аж вночі. Обіцяють навіть прийняти рішення про найсуперечливіші округи. Такими є 50-й, що в місті Покровськ, що на Донеччині, та 207-й, що на Чернігівщині. Там уже два тижні кандидати вимагають перерахунку голосів. Тож на цю хвилину це вся інформація, а я і надалі буду стежити за ситуацією. Катя. Дякую, Юля. Юлія Жешко була з нами на прямому зв'язку з останніми новинами із ЦВК. Суперечка довкола округу номер 50, що у місті Покровськ на Донеччині, точиться і досі. Наразі триває судове засідання. Що саме відбувається на скандальному окрузі та чому досі не можуть назвати переможцем? Дивіться далі. Уже понад тиждень результати в 50-му окрузі оскаржують у суді. Перерахувати голоси вимагає дехто з кандидатів, адже спостерігачі знайшли серйозні відмінності у своїх протоколах та протоколах окружної виборчої комісії. Наголошують, є докази, що вибори були сфальсифіковані. За даними ЗМІ, не раз членів ОВК ловили на спробах викривити результати на користь кандидата Руслана Требушкіна. Зокрема, на вкиданнях бюлетенів і навмисному пошкодженні протоколів. Скандал супроводжувався протестами місцевих жителів. Не обійшлося і без сутичок. Навколо будівлі ОВК сталася штовханина. Під гарячу руку потрапили журналісти місцевого видання. Їм завдали ударів, відібрали та розтрощили камеру, видаливши усі записи. Бюлетені на окрузі довелося вилучити спецпризначенцям. ЦВК повторно підрахувала голоси виборців на 14 виборчих ділянках. За результатами комісії, мандат отримав Требушкін із відривом від свого опонента Аксьонова лише у 0,3%. Тепер результати оскаржують у суді. Результати у 207-му виборчому окрузі у Чернігівській області теж оскаржують у суді. Там переміг кандидат, якого ЦВК взагалі не мала права реєструвати, вважають юристи. Справа ж дійшла вже до Верховного суду. На чиєму боці Фемміда, з'ясовували наші кореспонденти. Хочеш в Раду, живи в Україні 5 років. Верховний суд України. Сьогодні тут розглядають апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. Відповідно до нього, кандидата в 207-му окрузі Максима Зуєва зареєстрували законно. Хоча це не так, впевнені громадські активісти. Сьогодні під стінами суду вони влаштували мітинг. Учасники акції протесту впевнені, Максим Зуєв не мав права висуватися кандидатом. Чоловік відсутствував більше положеного строку в Україні. Для того, щоб зареєструватися в кандидати народні, можна знаходитися на території України постійно 5 років. Юристи запевняють, ЦВК не мала права реєструвати Максима Зуєва як кандидата у народні депутати, бо майже 260 днів він провів за кордоном у Нідерландах, Туреччині та Таїланді. Ось офіційні документи від Державної прикордонної служби. А отже, ЦВК має зняти кандидата з виборів, впевнені адвокати позивача. Зокрема, по пану Зуєву інформація, яка була надана, встановлює про те, що він протягом листопада 2014 року, травень 2015 року, 2016-2017 році виїздив за межі території України на разово 174 дні, 142 і 242 дні. Тобто він не підпадає під критерії, які дозволяють
бути кандидатом навіть, не кажу вже про депутата. Ну і очевидно, що цю презумпцію мав би спростувати власне пан Зуєв. 2016 рік, коли Зуєв активно подорожував, не може бути зарахованим у необхідні 5 років проживання в Україні. І ЦВК мала зняти його з виборів. Так само, як Анатолія Шарія та Андрія Клюєва, кажуть юристи. Члени виборчої комісії виправдовуються, мовляв, документи прийняли правильно. Центральна виборча комісія повною мірою діла в межах визначених законом, що було підтверджено судом першої інстанції своєму рішенні. Адвокати кандидата запевняють, той був у робочих відрядженнях за кордоном, розвивав бізнес. Втім, під час судового засідання опоненти роблять приголомшливу заяву. Адвокат Максима Зуєва не має права представляти його інтереси в суді. В цій справі він вільний слухач, і очевидно, що до вільного слухача в мене не може бути запитань. Чому? Тому що це питання не було з'ясовано належним чином на початку, але наразі зараз ця заява, очевидно, має бути повернута без розгляду, оскільки вона підписана неуповноваженою особою взагалі. Суддя погоджується. Дійсно, слушне зауваження представника призивача щодо певних недоліків оформлення ордеру. Вам буде надана можливість провести відповідність або надати якісь інші документи на підтвердження ваших повноважень. Юристи кажуть, команда Зуєва неодноразово вдавалася до махінацій. І наголошують, подавши документи, які засвідчують перебування Зуєва в Україні, виборців 207 округу ввели в оману. Це не є документи, які щось можуть підтвердити. Це є просто намальовані документи, які просто переклали на українську мову. Чи скасують реєстрацію Зуєва, стане відомо найближчим часом. Активісти обіцяють, справу на самотік не пустять і приходитимуть до суду знову. Зняти кандидата з виборів ще можливо до офіційного оголошення результатів. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер. Засідання Верховного суду щодо ситуації на 207-му окрузі знову розпочалося буквально півтори години тому. Судді заслуховують позиції сторін. На місці працюють наші кореспонденти, і щойно матимемо новини з залу суду, повідомимо. Останні парламентські вибори виявилися найбруднішими за всю історію України. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Політик переконаний, що скасувати мажоритарну систему слід було вже для цьогорічних виборів у Верховну Раду. Саме цю політичну складову політик вважає найкорумпованішою. Ну, це було очевидно, оскільки не були внесені зміни в избирательний кодекс і не було відкритих списків. И все давно знали, что мажоритарка – это прямой путь к коррупции, это скупка голосов. Причем цинизм в том, что сначала людей довели до нищеты, а потом за деньги скупили голоса. И сложно вообще-то обвинить в этом людей, потому что они хоть получили что-то, что позволило им прожить какое-то время. Поэтому изначально была заложена политическая коррупция, это мина, в мажоритарке в том виде, в котором она сейчас есть. И единственный путь убрать эту политическую коррупцию – это открытые списки и ввести тот избирательный кодекс, за который проголосовали. Новий парламент має запрацювати найпізніше початку вересня після передбачених законом процедур. За 5 днів результати виборів офіційно опублікують у газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Після цього народні обранці мають 20 днів, аби звільнитися з попередніх місць роботи та зареєструватися у ЦВК. Там народним депутатам видадуть тимчасові посвідчення. Перше засідання нової Верховної Ради відбудеться до 9 вересня. Тоді нардепи складуть присягу, а за тиждень після цього отримують посвідчення та нагрудний знак. Володимир Зеленський провів першу телефонну розмову з новим прем'єром Великобританії Борисом Джонсоном. Про це повідомили в Офісі президента. Глава держави привітав Джонсона з перемогою на виборах лідера консервативної партії та подякував британському уряду за підтримку територіальної цілісності та суверенітету України, а також за підтримку у проведенні реформ та посиленні обороноздатності держави. Заможніші за президента полтавських чиновників розкритикував народний депутат Сергій Каплін. Він переконаний, що місцева влада перевищує службові повноваження. За його словами, керівництво міста самовільно нараховує собі зарплатню. Дійшло до того, що заступники міського голови отримують у 5 разів більше, аніж президент країни. Тож нардеп пропонує скоротити чиновникам зарплатню, а заощаджені кошти спрямувати на фінансування місцевих закладів освіти. Президент Зеленський отримує 12-13 тисяч гривень, а секретар міської ради, заступники міського голови призначили на сьогоднішній сесії собі заробітну плату, яка має рекордний для України і, мабуть, окремих європейських країн рівень – 50
тисяч гривень. Кожен з цих керівників отримує 50 тисяч гривень. І це на фоні, коли 12,5 тисяч школярів, учнів перших і четвертих класів, цією ж міською владою позбавлено права на безкоштовне харчування. Усі на ринок боротьбу зі стихійною торгівлею розпочали в Чернівцях. Міська влада влаштовує спеціальні рейди. Вуличних торгівців відправляють на найближчі базари. Для цього задіяли навіть поліцію. Чи налякали продавців інспектори, знають наші журналісти. Тротуар в одному зі спальних районів Чернівців не впізнати. Зазвичай пройти тут майже неможливо. Безпорядок, грязнота дуже. На цьому стихійному торговищі продають переважно городину, домашні молочні продукти і м'ясо. Замість яток тут клумби, кущі й паркан. Куди поділися крамарі невтямки цьому чоловікові? Зранку він прийшов по молоко та мусив повернути на ринок. Ви розумієте, ці люди, які приїжджають в села, а вони з навколишніх сіл приїжджають, їм дуже дорого на базарі оплачувати місце. Там от пустують місця. Це раз. По-друге, якщо я вийшов з тролейбуса, то мені простіше було би тут у ларьочку купити. Боротися зі стихійною торгівлею взялася міська інспекція з благоустрою. Напередодні попередили – за продаж на тротуарі штрафуватимуть. Будь-які люди, які хочуть здійснювати торгівлю з сільськогосподарськими виробами, виробом власного виробництва та взагалі будь-якої продукції, яка продається на ринках, вона повинна продаватися в спеціально відведених місцях. Місця є. А це вже інший стихійний ринок у середмісті. Побачивши інспекторів, перелякані бабусі тікають хто куди. А це будь я ласка, не можу. Це не є місце для здійснення торгівлі. Так, я знаю, знаю. Будь ласка, збирайтесь і на ринок. Добре, я йду. Ми тим часом їдемо на інший ринок уже без інспекторів. Стихійна торгівля тут процвітає, хоча до впорядкованого базару рукою подати. Метр оснащеного місця з кондиціонером, освітленням і навіть гранітним прилавком коштує 30 гривень у день. Однак платити за умови продавці не хочуть, констатує директор ринку. Ми пропонували другий поверх, теж неплохо. Ну не йдуть на другий поверх підприємці. Пробували парковку, були столи, на чоловік 150 було, половина лишилася на вулиці і все. Самі продавці пояснюють, платити не проти, тільки покупця на ринок не докличешся. Торгівля просто неба прибутковіша. Вони там все для бізнесменів, для тих перекупщиків зробили, а для цього народу. Та в інспекції з благоустрою не в благанні, хочуть викорінити стихійну торгівлю. Мовляв, продавці не просто псують туристичну привабливість міста, а й наражають покупців на небезпеку, адже їхній товар не проходить перевірок. Ми хочемо, щоб ті люди поважали правила міста Чернівці і торгували на ринках нашого міста, там, де достатня кількість торгових місць. Такі рейди інспектори з поліцією планують проводити щодня. Якщо сьогодні продавці відбулися попередженнями, то вже від завтра їх штрафуватимуть на 250 гривень. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Пліснява, діряві стіни та дах. В Івано-Франківську кілька десятків сімей ризикують опинитися на вулиці. Будинкам, де вони мешкають, по 100 і більше років, і нині вони буквально розвалюються. Хто відповідальний за будівлі та як їх врятували, з'ясовували мої колеги. Дивіться, подивіться, як ми живемо. Стіни та стеля у наскрізних дірках. Усе сиплеться і обвалюється від найменшого дотику. Мешканці будинку жаліються. Навіть дрібний дощик із сходами під'їзду тече потік води. Оця частина того року впала. Повністю отут впала. Воно коліться по сходах. Ну, тут завжди біла пляма. І вниз, аж туди, донизу. І піднімалися на гору, і йшов дощ, і воно впало прямо раз в ознак. Добре, що дітям на голову не впало. Бабусі по плечі вдарило. Триповерховий будинок на два під'їзди звели більше 100 років тому. Відтоді капітального ремонту тут не було, кажуть люди. У найгіршому стані дах, вкритий червоною, ще австрійською черепицею. Нині він дірявий, як решето. Бачите? Це вже полетіло вниз на під'їзд. Ми просто латаємо дірки таким же самим, як це називається, Анджа? Черепицю, але нам дає сусідню будинку, от, наприклад, сусід прибив кусок шифера. Дав нам пару листів, ми взяли, заткнули. Схожа ситуація іще у трьох будинках. Столітні розвалюхи, як брати-близнюки, стоять поруч. Подекуди на дахах вже навіть виросли дерева. Покрівля аварійна. Досить там протікає, от латають люди як можуть. Ця
каналізація в нас повністю все треба міняти. Септики там розвалюються все. Чимало мешканців з'їхали. У кожному з під'їздів живуть в кількох квартирах пенсіонери. Вони й оббивають пороги чиновників з проханням зробити ремонт. В одному з будинків усе ж відремонтували дах. Та на цьому все зупинилося. Кілька років тому місто передало будинки в управління приватній компанії. Вони нічого нам не робили. Сказали, ціни такі запіяли по 4 з чимось за квадратний метр. Ніхто нічого не прибирав, тому ми відказались. Ми гроші стали не платити. Сьогодні всі 4 будівлі без управителя. В міській раді пояснюють, кожен житловий будинок має власника. Це самі мешканці квартир. Компанія-управитель тільки надає послуги, за які платити мають жителі. Жодна міська рада не несе жодних зобов'язань по ремонту чи утриманню житлового фонду. За винятком того, коли ми в будинку місто має якісь неприватизовані приміщення. На сьогоднішній день такого поняття, як балансоутримувач будинку, не існує. Є управитель будинку. Єдине, що може допомогти місто, це долучитися до співфінансування ремонтних робіт. Та для цього жителям потрібно створити ОСББ і подати в міську раду спеціальний проєкт. Але це буде тільки половина потрібної суми. Решту людям доведеться зібрати самостійно. Руслан Смещук, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. В Україні знову зростає захворюваність на кір. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Там закликають робити щеплення дітям до початку навчального року, а також провести спецоперації з вакцинацією в регіонах. Детальніше далі. Висока температура, головний біль, нежить і кашель – перші ознаки кору, а за кілька днів з'являється висипання на тілі. Із такими скаргами до медиків тільки за останній тиждень звернулося майже 300 людей. Із них – 130 дітей. Перші за поширенням інфекції Київ тут зафіксували понад 40 випадків захворювання. Далі Вінницька, Чернівецька, Київська та Хмельницька області. Єдиний спосіб запобігти ускладненням і смерті від кору – вакцинація, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. За їхніми даними, лише з початку року на кір захворіло майже 57 тисяч українців. Половина з цього числа – діти. Від ускладнень за цей час померли 18 людей. Епідемія терору у Шам. Сполучені Штати оговтуються від масових розстрілів. За добу в країні сталися 3 інциденти зі стріляниною. 29 людей загинули. Яке вирішення проблеми пропонує Трамп, розкаже Дмитро Анопченко. Він у Вашингтоні. 3 трагедії за добу. У техаському містечку Ель-Пасо 21-річний місцевий житель у суботу відкрив вогонь у гіпермаркеті Walmart. 20 людей отримали поранення, ще 20 загинули, серед них і сестра стрілка, злочинця заарештували. В Дейтоні, штат Огайо, у неділю зранку 24-річний хлопець у масці та бронежилеті несподівано почав стрілянину у розважальному районі міста. Вбив 9 і поранив 27 людей. Нападника застрелили. Третє повідомлення надійшло з Чикаго. Тут в ніч на неділю невідомі, проїжджаючи на машині повз місцевого парку, відкрили вогонь по групі людей. 7 отримали поранення. 1 загинув. В американській пресі все те, що відбувається зараз, називають терміном «випадковий тероризм», маючи на увазі, що йому ані запобігти неможливо, ані передбачити, де наступного разу станеться стрілянина. Пишуть, люди настільки наповнюються ненавистю до тих, хто на них не схожий. Наприклад, до латиноамериканців або нелегальних мігрантів, що коли градус тієї ненависті зашкалює, беруться за зброю. Дональду Трампу, втім, це пояснення не подобається. Версія про ненависть до емігрантів йому незручна і невигідна. Спілкуючись із журналістами відразу після трагедії, президент заявив, нападники були не в собі. Подивіться на обидва інциденти. Це ж психічне захворювання. Це люди, які дуже і дуже серйозно психічно хворі. Розуміючи, що частину суспільства це пояснення не задовольнить, вже сьогодні вранці президент повідомив у Твіттері. Пропоную посилити перевірки під час купівлі зброї. Республіканці і демократи повинні об'єднатися і домагатися жорстоких перевірок біографічних даних, можливо, об'єднавши це вкрай необхідною імміграційною реформою. Від початку року в Сполучених Штатах вже сталося 20 масових розстрілів, і минулі вихідні значно поповнили цю скорботну статистику. За даними «Нью-Йорк Таймс», практично кожен другий – легальний ствол у світі у жителів Сполучених Штатів. Американці володіють 42% всієї зброї на планеті, хоча кількість жителів країни – всього 4% від населення світу. Газета наводить ще одну цифру. За останні півстоліття кожен третій стрілок, який влаштовував масові бійні в різних країнах світу, американець. І резюмує, із цим потрібно щось робити. От тільки за Трампа серйозні зміни навряд чи відбудуться. Адже його виборці проти збройних обмежень, а президент думає про свій другий термін.
ФБР тим часом повідомляє про нову небезпеку. В офіційній заяві відомства йдеться. Бюро робить все можливе, аби допомогти в розслідуванні злочинів. Втім, не виключає, що екстремісти, які вже зараз знаходяться тут, в Сполучених Штатах, надихнувшись цими злочинами, можуть скоїти подібні. Людей просять бути пильними, і це ще більше лякає Америку. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Щонайменше 19 людей загинули, ще три десятки поранені на столиці Єгипту внаслідок потужного вибуху машини. За словами очевидців, у середмісті Каїру автівка виїхала на зустрічну смугу, врізалася ще у дві машини, після чого прогримів вибух та спалахнув вогонь. Сталося це поблизу місцевого інституту онкології, там одразу зайнялися три поверхи. Як аварія спричинила такий потужний вибух, розслідує поліція. Версію про терористичну атаку вже відкинули. Однак очевидці трагедії іншої думки. За жодних обставин це не була просто аварія. Ви б чули цей страшний вибух. То було надзвичайно голосно. В авто, що спричинило ДТП, точно була вибухівка. Це було так потужно, що у будинку навпроти усе почало труситися. А потім сталася пожежа. Людей витягали з вогню, а вони наче плавилися. Виглядало дуже дивно. Це точно не аварія. Щонайменше 7 людей поранені внаслідок вибухів на військовому складі у Красноярському краї у Росії. Серед постраждалих – дитина. Усіх ушпиталили. За попередніми даними, на складі зайнялися заряди для артилерійських боєприпасів. Евакуювали понад 3 тисячі жителів навколишніх селищ. Деякі жителі намагаються виїхати самі. На трасі у бік Красноярська утворився багатокілометровий затор. За словами очевидців, вибухи тривають і досі. Їх чути за кілька кілометрів від місця розташування складу. Причини загорання не повідомляють. Горіло сьогодні і у Дніпрі. На Придніпровській тепловій електростанції сталася аварія. Камери відеоспостереження зафіксували величезний викид чорного диму на ТЕС. Його можна було бачити протягом 10 хвилин. На самій станції запевняють, що жодної небезпеки для здоров'я людей немає, а викид димових газів та пару на 10-му енергоблоці стався через пошкодження труби у верхній частині котла. Його оперативно загасили. А от у Великій Британії вже п'ятий день намагаються ліквідувати аварію на дамбі. Затоплення загрожує цілому місту. Там працюють рятувальники та військові. Місцевих жителів відселили та не дозволяють повертатися, доки ситуація кризова. Світлана Чернецька з подробицями. 23 потужні насоси викачують воду без зупину і вдень, і вночі. Що менший рівень у резервуарі, то менше тиску на пошкоджену дамбу. Уже вдалося позбутися половини в місто. Та лише коли рівень води знизять до чверті, місцевим жителям дозволять повернутися додому. 1500 людей евакуювали минулої середи. Якщо дамбу прорве, селище просто знесе. А біля підніжжя резервуару, школи, усі магазини, послуги там же. А ще залізниці і так вже поїзди не ходять. Ми відрізані від світу. На вихідних евакуйованим дозволили повернутися в свої помешкання. По одній людині від родини і лише на 15 хвилин. Забрати найнеобхідніше. Адже після прориву дамби у поспіху люди лишили ліки, домашніх улюбленців і цінні речі. Ми були змушені покинути домівку, бо вона просто на лінії біди. Якщо дамбу прорве, наш дім точно знесе. Я повернулася по бабусин перстень із діамантом. Не можу допустити, аби ми його втратили. Ця частина дамби обвалилася під час затяжних дощів. Залило автомобільні стоянки та двори будинків. Військові літаки скинули понад 500 тонн піску для укріплення захисного валу. Інженери навіть проклали дорогу навколо резервуару, щоб трактори, крани та інша техніка мали доступ до води. У цьому секторі працюють не лише пожежні служби, а й приватні компанії. Робимо все можливе, аби знизити рівень води. Розподілили насоси вздовж резервуару, щоб викачувати максимально можливу її кількість. Лише тоді інженери зможуть оцінити весь масштаб проблеми. І, можливо, вдасться встановити причину обвалу частини дамби, адже вона досі не зрозуміла. Минулого листопада на дамбі провели планову перевірку. І тоді жодних проблем не виявили. Утім, конструкція далеко не нова. Її побудували 188 років тому. Рятувальники прогнозують, що операція триватиме ще 2 дні, а ризик прориву і затоплення й досі великий. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».
Вибірковий Шенген. Міністр внутрішніх справ Німеччини запропонував запровадити контроль на кордоні зі Швейцарією. Для початку – тимчасовий. Чому ця пропозиція з'явилася саме зараз та як на неї відреагували швейцарці, розкаже Тетяна Логунова. Шенген Шенгеном, а безпека важливіша. Німеччина хоче посилити контроль на кордоні зі Швейцарією і перевіряти всіх, хто його перетинає. Про таке в інтерв'ю одному з німецьких видань заявив міністр внутрішніх справ країни Гор Зейгофер. Заява пролунала через кілька днів після загибелі на вокзалі Франкфурта на Майні 8-річного хлопчика. Дитину разом із матір'ю під швидкісний потяг штовхнув ерітреєць, який напередодні втік зі Швейцарії до Німеччини. Він погрожував ножем сусідці, душив її, казав, що вб'є. А потім закрив жінку у квартирі і утік. Швейцарські силовики видали національний ордер на його арешт. З канцлеркою Меркель своїми планами Зейгофер ще не ділився. Але пообіцяв вже у вересні презентувати концепцію посилення контролю на кордоні. Чи схвалить пакет заходів свого головного силовика Ангела Меркель, поки що невідомо. До кінця серпня вона у відпустці і політичних подій не коментує. А от представники швейцарської влади вже відреагували. Там плани Зейгофера назвали дискримінаційними і такими, що ставлять під загрозу існування шенгенської зони. Не підтримала Зейгофера і більшість німецьких політиків. Його пропозицію вони вважають популізмом і спробою заробити на трагедії політичні бали. І нагадують, навіть якби у винуватця трагедії у Франкфурті перевірили на кордоні паспорт, це не завадило би йому в'їхати до Німеччини. Бо з документами у громадянина Ерітреї все було гаразд. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Заручники свободи. Мальта дозволила зійти на берег біженцям, яких кілька днів відмовлялася приймати Італія. Чи може Євросоюз дати раду міграційній кризі? Дивіться далі в сюжеті. Новенький корабель Ocean Viking проти ночі відчалює з Марсельського порту в свою першу місію. Прапор норвезький, оператор франко-німецька неурядова гуманітарна організація SOS Mediterranee. Судно врушає до берегів Лівії рятувати емігрантів. Минулого тижня у морі загинуло 150 людей. Це начебто потонув пасажирський літак. І я бачу, що всі спокійно до цього ставляться. Але ж це ненормально. Тому ми намагаємося зробити максимум за своїми обмеженими ресурсами. Наш корабель 70 метрів завдовжки. Цього недостатньо і ніколи не буде достатньо, щоб зарадити тому, що відбувається в морі. Задум благородний, однак корабель може кинути якір у нейтральних водах якоїсь із європейських держав. Середини минулого тижня марно намагалося пришвартуватися в італійському порту судно «Алан Курді» іншої неурядової організації з Німеччини. Рим відмовив йому у прийомі на Лампедузі. У ситуацію довелося втрутитися німецькій владі. Врешті 40 врятованих біженців висадили на Мальті. Але так щастить далеко не всім. Тіла тих, хто не дістався омріяної Європи, на Лівійському узбережжі забирає Червоний Хрест. Сьогодні ми виявили 20 тіл, раніше 8. І пошукова операція ще не закінчилася. Відкриту війну з потоком біженців веде одіозний міністр внутрішніх справ Італії, віце-прем'єр Матео Сальвіні. Більшість його повідомлень у Твіттері, що стосуються проблеми, завершуються словами «Я не здаюсь». Сальвіні заробив авторитет жорсткими поглядами на міграційне питання. І стратегію зачинених портів стимулює Євросоюз вирішувати цю проблему. Великі надії Італія покладає на нового президента Єврокомісії. Днями Урсула фон дер Ляєн побувала в Римі, щоб обговорити міграційну кризу з керівництвом держави. Хочу запропонувати новий міграційний пакт. Нам потрібен свіжий погляд на цю проблему. Ми усвідомлюємо, що міграція нікуди не зникне. Це надбання світової глобалізації. Нам потрібні ефективні та водночас гуманні заходи. Також треба підправити Дублінський регламент, щоб ефективніше розподіляти еміграційні потоки. Не треба вважати, що ця проблема повинна лягати на плечі країни, куди біженці причалюють. Але така реальність. Дублінський регламент – це зведення законів, що регулюють надання притулку прохачам у Європі. Востаннє оновлювався 2013-го. Міграційна криза вибухнула через 2 роки. Відтоді у ЄС прибули кілька мільйонів вихідців зі Сходу та Африки. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».
США запровадили додаткові санкції проти Росії через отруєння Скрипалів. Нові обмеження забороняють російському уряду брати кредити в американських банках та купувати державні облігації. У Вашингтоні також обіцяють і надалі блокувати надання Москві допомоги від Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Рішення американського Мінфіну набере чинності 26 серпня. Це вже другий пакет санкцій через отруєння на території Великої Британії колишнього розвідника Сергія Скрипаля та його дочки. Десятки тисяч людей страйкують. На вулицях паралізований громадський транспорт. В аеропорті скасували 200 рейсів. У Гонконгу вже понад 2 місяці тривають протести. Що вимагають мітингарі та чим погрожує протестувальникам Китай? Дивіться далі у сюжеті. Сльозогінний газ і понад 80 затриманих. У Гонконзі новий етап антиурядових протестів. Цього разу мітингарі намагалися заблокувати рух на вулицях міста, через що частково було паралізовано роботу громадського транспорту. Серед вимог протестувальників – відставка глави адміністрації Гонконгу Керрі Лем та закриття кримінальних справ проти затриманих раніше активістів. Минулого тижня майже 40 мітингарів постали перед судом. Їм загрожує до 10 років за ґратами за порушення громадського порядку. Лем, яка вже 2 тижні не робила публічних заяв, провела брифінг та заявила, у відставку не збирається. Натомість звинуватила мітингарів, що вони завдають колосальних збитків економіці автономії та підривають стабільність регіону. Такі масштабні перешкоди, що створені в ім'я певних вимог і з небажання співпрацювати, серйозно підірвали правопорядок в Гонконзі і штовхають наше місто, яке ми всі любимо і розбудовували, до дуже небезпечної ситуації. Главу адміністрації підтримали на материковому Китаї. Новий представник країни в ООН Джан Цзюнь минулого тижня заявив, Пекін повністю на боці влади Гонконгу. Демонстрації вже давно вийшли за рамки мирних протестів. Вони перетворилися в хаос і насильство. І ми більше не повинні миритися з такою ганебною поведінкою. Тим часом весь день між протестувальниками та поліцією не припинялися зіткнення. Мітингарі ж бурляли в правоохоронців пляшки з водою та каміння. Ті відповідали сльозогінним газом та гумовими кийками. До страйку приєдналися і працівники аеропорту, через що довелося скасувати понад 200 рейсів. А у місті, паралізованому транспортним колапсом, весь день не працювали крамниці. Жителі Гонконгу не раз влаштовували акції протесту, але уряд обирає ігнорувати це. Не задовольняти наші вимоги, у них немає для нас відповіді. Тож я впевнена, якщо ми не стоятимемо на своєму, як от сьогодні, і не підтримаємо страйк, влада ніколи не слухатиме нас. Гонконг – колишня британська колонія, яку передали під управління Китаю 22 роки тому. Одна з умов передачі – збереження так званого принципу «одна країна, дві системи». Принцип гарантує жителям автономії, демократичну владу та громадянські права і свободи. Досі у перебіг гонконгських протестів не залучали китайську армію. Однак серед політиків материкового Китаю дедалі більше лунають заклики взяти ситуацію під свій контроль. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер. Чи зможуть взяти під контроль масштабні пожежі навколо столиці Іспанії? Навіщо чоловік з Індонезії вирішив подолати 700 кілометрів пішки задом наперед? Та хто з британської королівської родини може знятися у наступному епізоді «Бондіанним»? Про це та інше далі в нашому огляді. Площа пожеж у Сибіру скоротилася на чверть. Про це заявляють у російському міністерстві надзвичайних ситуацій. Після залучення військової авіації та додаткових пожежних бригад вдалося врятувати понад 1 мільйон гектарів тайги. У МНС назвали головну причину загорання. Це людський фактор. Лісові пожежі почали стрімко поширюватися в Сибіру та на далекому сході Росії в липні. Наприкінці місяця горіло майже 3 мільйони гектарів. Це більше, як площа Бельгії. Спочатку гасили тільки осередки, небезпечні для населених пунктів, бо, мовляв, приборкувати вогонь повномасштабно у таких районах економічно невигідно. Лісові пожежі вирують і на околицях іспанського Мадрида. Зараз головна задача – не дати вогню підібратися до національного парку Гвадарама. Центр займання у районі Мірафлорес за 60 кілометрів від столиці. У зону лиха направили майже 40 пожежників і 11 вертольотів. За словами надзвичайників, наразі полум'я не загрожує житловим районам. Причина загоряння невідома. Ймовірно, пожежі сприяла спека і посуха протягом останніх тижнів.
Допомогти лісам, крокуючи задом наперед, у такий незвичний спосіб врятувати природу хоче 43-річний індонезієць. Метті Бастон має намір пройти 700 кілометрів задки – з рідного села до столиці країни Джакарти. Так, сподівається привернути увагу до вирубування лісів, що призводить до вимирання фауни і погіршення екології. Чоловік покинув своє село 18 липня і пройшов уже 200 кілометрів. Щоб не перечепитися, постійно дивиться у дзеркало заднього виду. Із собою взяв тільки воду і трохи їжі, але місцеві жителі годують його і дають гроші. У Єгипті вперше за 100 років відреставрують саркофаг Тутанхамона. Через віки високу вологість деякі його елементи розсипалися. Триватиме відновлення щонайменше 8 місяців. Для цього труну із гробниці Тутанхамона в долині царів у Луксорі перевезли в Каїр. Після завершення робіт саркофаг виставлять у Єгипетському музеї. Мене звуть Чарльз, принц Чарльз. Синові королеви Єлизавети ІІ запропонували знятися у продовженні Бондіани. Як пише британська бульварна преса, для спадкоємця престолу підготували роль – зіграти самого себе. Чарльз нещодавно побував на зйомках чергової серії шпигунської історії. Відповіді на пропозицію ще не дав, але продюсери не полишають ідеї додати у фільм королівського шарму. Якщо Чарльз відмовиться, запропонують роль камео принцам Вільяму та Гаррі. Космічна гонка озброєнь. Японія має намір наступного року сформувати перший космічний підрозділ. Численність – близько 70 осіб. Із землі армійці стежитимуть за космічним простором, щоб захищати супутники від імовірних атак, а також від зіткнення з космічним сміттям. Освоювати низькоорбітальний простір із військовою метою також мають намір Сполучені Штати, Китай і Росія. А от пам'ять людини, яка першою ступила на поверхню місяця, сьогодні вшановують у США. Легендарному космонавтові Нілу Армстронгу сьогодні виповнилося б 89 років. Більше про життєвий шлях астронавта у нашому матеріалі. Він мріяв про небо із дитинства. Бажання стати льотчиком з'явилося в 6-річного Ніла після авіашоу в рідному Огайо. Відтоді він брав уроки пілотажу і в 16 років отримав ліцензію пілота-курсанта, раніше, ніж отримав посвідчення водія. Утім, шлях у астронавти був тернистим. Йому довелося здійснити майже 80 бойових вильотів за час війни в Кореї. Це те, про що він не любив згадувати і розповідати. Утім, інакше потрапити у світ космонавтики тоді було неможливо. Астронавти, перш за все, мали бути професійними військовими пілотами. Всесвітня слава прийшла до Ніла Армстронга 20 липня 1969 року. Тоді він у складі екіпажу космічного корабля «Аполлон-11» став першою людиною, яка висадилася на поверхню місяця. Цю подію американське телебачення транслювало наживо. Під час спуску останніми сходинками Армстронг промовив фразу, що стала легендарною. Це один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства. Армстронг і його напарник Олдрін були на місяці трохи менше, як 2 години. За цей час встигли встановити обладнання для дослідів і зібрати зразки ґрунту. На супутникові астронавти лишили 5 медалей із зображеннями загиблих американських і радянських космонавтів, прапор Сполучених Штатів і табличкою з зображеннями 2 півкуль Землі. До слави Ніл Армстронг ставився спокійно. Був дуже сором'язливим, майже завжди уникав публічних виступів. Не раз повторював – просто так вийшло. Утім, після повернення на Землю про кар'єру астронавта можна було забути. НАСА ні за що б не дозволило йому повернутися в космос. Такий відомий на увесь світ герой їм потрібен був живим на Землі. Тож Армстронг вирішив піти з космічної агенції та повернувся до викладацької роботи. Відтоді рідко розмовляв із журналістами. З'являтися перед камерою астронавта змушували тільки трагедії. Так було після загибелі кораблів «Челленджер» і «Колумбія». Помер Ніл Армстронг 25 серпня 2012-го. Командир видатної експедиції «Аполлон-11» не переніс ускладнень після операції на серці. Йому було 82 роки. Поховали легендарного астронавта у водах Атлантичного океану. Прах першої людини, яка побувала на місяці, розвіяла над морем його вдова Керол. На прощальну церемонію в собор Петра і Павла у Вашингтоні прийшли близько 1500 людей. Аліса Орлова, подробиці, телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.